На Черкащині перекинулася військова вантажівка з боєприпасами. Подія сталася побіля села Княжа, що на Звенигородщині. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. Легковик намагався обігнати військовий «Урал» і спровокував аварійну ситуацію. Вантажівка спробувала уникнути зіткнення та через слизьку дорогу потрапила у кювет. Боєприпаси, що були всередині, надзвичайники перевантажили в інший автомобіль військової колони, і вона відновила рух. Водії ж відбулися лише переляком. У результаті події ніхто не постраждав.